Шановні учасники, спортсмени, прибувши сьогодні сюди на крила грому, ми вас вітаємо, ми вас дуже раді бачити, що ви сьогодні таким класним великим колективом, такою великою родиною зібрались на відкриття сьогоднішнього турніру «Всеукраїнські змагання зі спортингу», з його величність спортинг. Друзі, хочу вам всім побажати, щоб ви провели цей турнір в гарному настрої, в позитиві, щоб все у вас вдалося, щоб ви зробили класні результати, отримали насолоду від польотів, від свого пострілу, від того, як розбивається тарілка. Доброго ранку, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Раді вас привітати з Пархомівців. Національний комплекс стрілецький, крила грома, друзі. І саме тут сьогодні пройдуть перші змагання з великого спорту у нас в Україні сезону 2023. 123 спортсмена. Друзі, це дуже і дуже потужно для наших часів дійсно зібрати таку кількість спортсменів. Це крила грому. Хочу сказати, що його величність спортинг, він дійсно збирає більшу кількість людей. І ми навіть це бачимо в нас в Україні в такі непрості часи, скажімо. Да? Скільки разів ми виїздили за кордон на міжнародні змагання, чемпіонати світу, чемпіонати Європи. Спортинг збирав 1200 учасників. 1100, навіть до 1300 було. Люди їдуть, тому що ця дисципліна, вона дуже цікава. Це мисливська тропа, ця дисципліна максимально наближена до полювання, імітація польоту пташки, фазана, там будь-якої пташки. Тому спортинг, і ми бачимо, ми сьогодні 123 учасника зібрали, на відміну компакт, останній у нас 80. Це говорить про те, що люди люблять дисципліну спортинг, хочуть стріляти спортинг. Дуже багато було заявок. От мені писали люди, що коли ж ми все-таки проведемо спортинг? Звичайно, що непроста справа провести спортинг. Якщо компакт, ми маємо майданчики, налаштовані, приїхали люди і вже займаються. До спортингу треба готуватися. Чотири лінії. Це розвести всі машинки, налаштувати кожен номер, кожен польот. Сховати ті машинки, щоб їх не було видно. Це така нелегка праця. Хто займається цим? У нас безпосередньо займався Віктор цим питанням, Крижановський. Він такий досить стрілок вже в нас зі стажем, майстер спорту міжнародного класу. І я думаю, що в тебе буде можливість сьогодні і також за ним понаблюдати, як він працює, як він стріляє, які він рухи робить. Тому що на міжнародних змаганнях це, по собі скажу, дуже важливо, з ким ти попадеш у групу. І заряджає. Так. Мені декілька раз щастило побувати в одній групі з такими топовими стрільцями, як там Томі Джері, ми його називаємо там. Джері Томас. Так, Томас Джері. Це потужний стрілок, це чемпіон Європи, він в топі. І коли ти з ним в одній групі і стріляєш поряд, ти для себе також можеш вихватити якісь такі моменти, щось нове, подивитися, що людина робить, як він працює по такій чи іншій мішені. Тому це сьогодні ти будеш мати таку можливість постріляти з Віктором. Ну, ось в двох словах я розказав, що таке спортинг, і це цікаво.
ми запрошуємо. Приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до цієї дисципліни, до спортингу, до компакт-спортингу. Приходьте, не бійтеся, беріть зброю, пробуйте стріляти. У вас все вийде. Так, друзі, його величність, великий спортинг в самому розпалі, чи, як кажуть англійці, велика мисливська тропа. Ну, саме я за що люблю великий спортинг? За те, що він проводиться тільки влітку. Бо так, коли стріляєш зимою, є нюанси. Да. Ви знайомі з Юрієм Барабашем, це мій друг, дуже завзятий і потужний мисливець. Дуже багато чому мене навчив в мисливстві. Юра, дякую тобі. Радий дуже бачити. І я дуже радий, друзі, що так сталося, що ми потрапили в одну групу. Ще ми, до речі, жодного разу з тобою одній групи не стріляли ніколи. Да. Юра став стріляти дуже і дуже потужно. Ну, скажу так, по-перше, я так розумію, полювання наразі не на часі, і Юра весь час проводить на стенді. Юрчику, як тобі наш великий спорт сьогоднішній? Ну, першу чергу хочу подякувати тобі. Ростислав, ти мене привів в цей спорт. Я тобі за це дуже вдячний. Було діло, так, дякую. Дуже отримую велике задоволення від стрільби по тарілочках на площадках стрілецьких. Сам спорт дуже цікавий, особливо цікавий мисливцям. Тут польоти, мішені такі схожі, як в прадивому полюванні. Так. Це площадки розташовані в камишах, в лісі, на полі. Дуже цікаво. На болоті у нас було? На болоті, так. От, ну, сьогодні погода виявилася просто неймовірно чудова, сонячно. Єдиний вітер, ну він завжди вітер і на полюванні буває. Але він сьогодні відганяє комарів. Так, це теж великий плюс. Так. А наш турнір проводиться завдяки генеральному партнеру, премовому бренду «Перша гільдія», за що ми йому і дякуємо. Друзі, ну, кого не думав, що зустріну на цих змаганнях, це Владислава Чечоткіна. Знаю, що Слава на сьогоднішній день більше часу проводить за кордоном. Але знайшов час приїхати і позмагатись. Ну, хто не знає, це власник і керівник самого великого нашого інтернет-магазину в країні – «Розетка». Слава, дійсно, дуже радий бачити. Трішечки подивився за твоєю стрільбою, ну, вона вже стала набагато професійнішою, я б так сказав. Тобто, я так рахую, все ж таки, та там десь на Тумальному Альбіоні береш рушницю в руки і тренуєшся. Ну, насправді, це не так просто. Рушницю можна брати в руки, але за тобою дуже пильно стежать. Да, дають тобі по два набої, ти переламуєш рушницю, тобі вставляють два набої, після цього ти можеш стріляти. Так, тому, в принципі, є, так би мовити, питання і таке інше. Але, з іншого боку, все ж таки, в них майже немає компакт-спортингу, насправді, ну, чи я не знайшов. А то, що є, то воно набагато простіше, ніж те, що є в нас. З іншого боку, ці всі складні для нас дальні польоти, вони в них постійно практикуються і постійно вони в них є. Тому підхід, в принципі, відрізняється від нашого, і це помітно. Але наша школа теж потужна. Ти ж маєш можливість зараз порівняти. Ну, я не приймав участь в жодних змаганнях, тому я не можу там. Тому я не можу, так би мовити, подивитись, ну, не можу порівняти і сказати, що, наприклад, ми кращі чи ми гірші. Якщо казати про компакт-спортів, ми 100% кращі, бо ну, в них просто, вони просто його не практикують. І ті
площадки, які там є з компакт-спортингом, я легко стріляю 23-24 мішені. Дуже легко, ну, в принципі, без особих проблем. Тобі ще йти стріляти. Бажаю тільки гарного настрою. Ну, дуже, дуже дякую вам. Я вам теж дякую. І будемо сподіватися, що будемо тебе бачити як можна частіше на наших змаганнях. Я заради вас сюди приїхав. Дякую. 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 Друзі, це неймовірне змагання по спортингу. 2023 рік, травень місяць. Знаходимося ми на крилях грому. Стріляємо сьогодні у спортинг. Чудова погода, дуже чудові налаштовані польоти. Це звичайне свято для стрільців. Також я вас запрошую на Пальміру. Це буде відкриття через два тижні з 9 по 11 червня. Будемо стріляти дисципліну компакт-спортинг. Запрошуємо на наш стенд, який знаходиться в напрямку траси Одеса-Київ. Село Єлизаветівка, 12, це Дачнянська сільська рада. Більш детальну інформацію ви можете знайти на ветки Viber Української федерації спортингу, на сайті Федерації спортингу та на сайті palmira.od.ua. Дякую, до зустрічі на Пальмірі. Останні постріли, нагороди знайшли переможців. І я скажу так, що поруч зі мною стоїть теперішній майстер спорту України Сергій Бережний, переможець групи «Б». Сергію, твої поради, може, початківцям чи вже досвідченим спортсменам, бо ти майстер спорту, тепер тебе будуть, знаєте, як гуру слухати. З порадами, якщо можна, я хочу по-перше подякувати вам, пане Ростиславе, оскільки я кажу, якби не ви, нашу про мене нашу федерацію, про нашу Вінницю взагалі б ніхто не знав. Ні. По-друге, я хочу подякувати дуже своєму батькові і вклонити низько голову батькові та мамі моїй покійні. Батько мене вперше привів на полювання, дав рушницю, і це було кохання на все життя. Дякую тобі, батьку. Дай Бог тобі довгих років життя. А щодо порад початківцям, стріляйте, дивіться на професіоналів, які стріляють, на майстрів, беріть з них приклад. Побільше стріляти. Любити цей спорт, любити батьківщину, дружити, бути хорошою людиною, дружити зі всіма. Я думаю, все буде добре у всіх. 100%. Ну що ж, друзі, а ми трохи стомлені, дехто даже пригорів, але з дуже високим позитивом, гарними емоціями будемо їхати додому. Подякуємо премієм бренду першої гільдії, подякуємо організаторам «Крилам грому», бо дійсно вони нам зробили дуже і дуже велике свято. Все в нас вийшло, я так рахую. Да. Ну і що ж, друзі, вчимо, стріляємо. Стріляємо, як ми, стріляємо краще нас і стріляємо, як Сергій Бережний. Дякую. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».